четверо молодиків в Новій Одесі забрали у людей мобільні телефони. Крадії полювали здебільшого у вечірній час доби, обирали літніх людей та осіб на підпитку. Житель Нової Одеси Володимир про пограбування згадує неохоче. Грабіжники підкралися до нього зненацька. Щоб собі купив цигарети, йшов назад. Хтось іде, ну я не обрачив внимання, ну йдуть, нехай собі люди йдуть. Получив по голові, упав, не помню, що було. Ну, один стояв, чувствую, що стоїть, а двоє шарять по карманах. Ну, забрали мобілку, пачку сигарет. Організатором грабежу виступив 21-річний чоловік. Зараз він під вартою, а його неповнолітні поплічники відпущені під особисте зобов'язання. Була встановлена група ліц, яка совершала дане преступлення, в яку входила, состояла дана група ліц із 4 чоловік, двоє з яких були несовершеннолетні. В настоящее время всем сообщено о подозрении в совершении преступления. Организатор данной группы задержан, арестован и находится в изоляторе временного содержания города Николаева. Сам затриманий не приховує, що поцупив телефон із компанією не тільки у пана Володимира. Телефон цей украв. У кого? Ну, у цього, от мужика. В одного? Ні. Скількох? Трьох. Грабувати перехожих молодики вирішили самостійно. План крадіжки у чоловіків був простий. Мені ніхто не подав ідею. Ну, били і забирали. Продати мобільні телефони крадії не встигли. Чому вирішили поживитися у такий спосіб, пояснити не можуть. Я не можу дати на це відповідь. Злочинцям оголошено про підозру у скоєнні злочину за грабіж, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 6 років. Разом з тим, 21-річному організатору інкримінують втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність, відповідальність – позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наразі перевіряється причетність молодиків до скоєння інших пограбувань. Анна Борейко, телевізійні новини Миколаївщини.